Оце лежу я на вікні і хочу розповісти вам, як я сюди попав. Нічого не передбачувало біди, але мої шкіряні батьки сказали, що потрібно собиратися в дорогу до бабусі. Ми швиденько зібралися, натягнули вони на мене ту жилетку зелену мою улюблену, помістили в переноску, ми вийшли з дому та й поїхали. Дорога спочатку була не зовсім весела. Спочатку на одній маршрутці, потім на іншій маршрутці, а потім ми вже пересіли до машини. Машиною було зручніше їхати. Ми швиденько добралися, але вже вечором ми були в селі. Мені дуже сподобалось, що ми приїхали до бабусі в село, але в селі було стільки незнайомих людей, що я трішки стресанув. Тому що всі мене хотіли пожмакати, погладити, а я ж не такий. В селі було добре, але шкода, що ми так натрохи сюди приїхали. Татко, звісно, мене виносив на двір, ми з ним гуляли, ніжилися на сонечку, полювали на горобців, роздивлялися садибу, ходили дивитися на курей. Я познайомився зі свинками, ходили, роздивлялися господарство. А одного вечора я навіть втік. Вони мене ловили всім гуртом. З фонарями. Звісно, справа, що вони мене піймали. Але я всього лиш хотів повернутися на полювання на горобців. І неважливо, що вже була ніч. Після того, як мене піймали, занесли до хати, помили лапи та дали вкусняху. Отакі цього разу мої пригоди були в селі. Ну що? Забовтався я тут з вами всім цьом і всього найкращого.